Вітання в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гостя нашої студії Таміла Володимирівна Сирбульова, заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Основна тема сьогоднішньої нашої розмови – реалізація державної сімейної політики на Миколаївщині. Ну і, в принципі, перше запитання – що ж воно таке, державна сімейна політика, що слід під цим розуміти і як вона реалізується в нашій області? Реалізація сімейної політики в області – це один з найважливіших напрямків роботи органів соціального захисту населення. Проводиться робота щодо раннього виявлення, обліку, соціального інспектування та супровіду сімей, які опинились в важких життєвих обставинах, попередження та профілактика торгівлі людьми, також насильство в сім'ї, забезпечення рівних прав і можливостей чоловіків і жінок, тобто це гендерна рівність. Також органи соціального захисту населення розглядають пакети документів для встановлення статусу мати-героїня, супроводжують багатодітних сімей в нашій області. Крім того, з 2014 року органи соціального захисту населення займаються проблемами сімей внутрішньопереміщених осіб, також сімей демобілізованих з АТО та сімей загиблих. На жаль, такі сім'ї в нашій області є. І також органи соціального захисту населення забезпечують реалізацію державної політики з питань надання всіх видів державних допомог, пільг, субсидій та компенсацій. А можна визначити хоча б декілька основних напрямів, якими найбільше доводиться працювати вам і вашим колегам саме в реалізації сімейної політики? Ну, скажімо так, визначити більш найважливіші, взагалі, думаю, неможливо. Найважливіші не ті, які важливіші за інші, а ті, ну, просто найбільш масові, ті, які стосуються найбільшого можливого числа наших земляків. Ну, взагалі, більш приділяється уваги, це багатодітні сім'ї. Угу. Тому що вони отримують і ряд пільг, і це призначення державних допомог. Також мати-героїня – це теж розгляд документів. Ну і взагалі такі напрямки роботи, як попередження насильства в сім'ї – це теж дуже на сьогоднішній день болюче питання. І торгівля людьми теж не можна зняти. Добре, ми торкнемося ще всіх цих пунктів. А спочатку все ж таки нагадайте мені і нашим глядачам, що є в сьогоднішньому розумінні, що таке сім'я, родина? Ну, родина являє собою організовану соціальну групу, а її представники пов'язані між собою не тільки соціальністю побуту, спільністю побуту, а і взаємною моральною відповідальністю, а також соціальною необхідністю. Цей, скажімо так, вираз «сім'я осередок суспільства», ну, зрозуміло, що сім'я дійсно належить до важливіших суспільних і державних цінностей. Для дитини родина – це своєрідне середовище, в якому у дитини складаються психологічні, фізичні, інтелектуальні та емоційні задатки. Для дорослої людини сім'я – це джерело реалізації цілого ряду потреб. Хочу сказати, що у Міжнародному співтоваристві День сім'ї заснована Генеральною асамблеєю ООН в 93-му році і відзначається він 15 травня, щороку 15 травня. І сьогодні ми з вами зустрічаємось напередодні Українського дня родини, який указом президента, який підписаний був в листопаді 2011 року, заснована Український день родини, який відзначається 8 липня. Ви вже торкнулися того, що це один з найбільш важливих напрямків роботи – багатодітні сім'ї. Які сім'ї вважаються багатодітними? Ну і потім докладніше, скільки їх на Миколаївщині, які особливості можливі? Багатодітною сім'єю вважається сім'я, яка виховує троє і більше дітей до 18-річного віку,
Якщо діти навчаються за денною формою навчання у вищих навчальних закладах, професійно-технічних або загальноосвітніх, до 23 років, це теж дитина вважається дитиною багатодітної сім'ї. На сьогоднішній день, якщо кількість сімей, то до єдиного державного автоматизованого реєстру пільговиків внесена інформація про 9267 сімей, які мають статус багатодітної сім'ї. На Миколаївщині. На Миколаївщині, угу. Так. І десь 31,5 тисяч в цих сім'ях виховуються дітей. А якщо взяти так максимум? Скільки дітей є? Сім'я складається з кількох дітей? Ну, десь 4, так, 3 дитини. Це, ні, це в середньому виходить. А максимально скільки, якщо зафіксовані такі у вас дані? Ну, максимальна кількість дітей? Так, скільки дітей найбільше є в сім'ї? Внутрішньо переміщені особи, в 2014 році сім'я була у нас, то у них своїх дітей 16. Угу. Це, мабуть, це внутрішньо мабуть рекорд. На даний момент по області. І яка передбачена підтримка, ну, в принципі, мабуть, і з механізмом розповісти, що їм необхідно для того, щоб цю підтримку отримати, допомогу? З 10-го року, з січня 10-го року багатодітні сім'ї мають право на отримання пільг. Як я вже казала, до державного реєстру вноситься інформація про ці сім'ї. І вони мають право на 50% знижки за оплату житлово-комунальних послуг, також 50% знижки на придбання твердого палива та скрапного газу, це для тих сімей, які опалюються вугіллям. І також мають знижку на користування телефоном. Багатодітні сім'ї... Мають на увазі стаціонарний, мабуть. Стаціонарний, так. Пільги для багатодітних сімей, вони надаються з урахуванням сукупного доходу. Це з липня 2015 року внесені зміни, що сім'я має право на пільги, якщо сукупний дохід за попередні 6 місяців не перевищує соціально-податкову пільгу на одну особу. Тобто на 17 рік цей, скажімо так, соціально-податкова пільга встановлюється 2240. Якщо сім'я має дохід за попередні 6 місяців менше цієї суми, то вона на має кожного. Право. Вона має право на пільги. Менше цієї суми на кожного? Ні, менше сукупний дохід. Ага. Сукупний середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Угу. Ну і чи всі користуються багатодітні сім'ї допомогою? Ну, багатодітні сім'ї, так як і всі пільговики, не всі користуються пільгою, тому що є дохід і вище, але якщо це опалювальний період, то люди отримують субсидію, звертаються, відмовляються від отримання пільги і звертаються за призначенням субсидії. Тобто субсидія вважають, що вона більше за пільгу. З минулого року, з травня місяця минулого року внесено зміни до законодавства. Якщо раніше особа, яка мала право на пільги, могла отримувати субсидію і пільгу, тобто субсидія призначалася з урахуванням еквівалента пільг, то з травня 2015 року внесено зміни до законодавства, і особа, сім'я визначає право, що вона буде отримувати або пільгу, або субсидію. Тобто в даному випадку державна допомога якась за вибором одна. І в цьому році багато пільговиків, які відмовлялись від пільги і отримували субсидію. Тобто, а ті сім'ї, у яких перевищує дохід, вони так само можуть отримувати субсидію? Звертаються за призначенням субсидії, обраховуються, так. Тобто там більше виходить. В принципі, можливо, трошки зупинимося на субсидіях. Наскільки я зрозумів, це також сфера вашої відповідальності. Чи є якісь зміни, можливо, цього року? Ми з початку року неодноразово зверталися до цієї теми, розвінчували тут міфи щодо того, що їх доведеться повертати, що втрачається право власності, навіть до такого доходило інколи міфи. Чи є якісь зміни взагалі в нарахуваннях субсидій, чи плануються
Ну, враховуючи, що незабаром все ж таки почнеться не так уже далеко так. новий сезон опалювання. Зміни в законодавстві є. По-перше, це з 1 травня цього року всі, хто отримав субсидії, перераховуються з травня місяця вже на рік. Тобто, якщо раніше людина зверталася в липні місяці, їй призначалось до липня місяця, всі, хто отримав субсидію з травня місяця, будуть перераховані на неопалювальний період. На сьогоднішній день в області отримувачів субсидії більше 158 тисяч. На сьогоднішній день ми вже 25 тисячам сімей призначили субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу. Ще таке новина в законодавстві, як монетизація субсидії. Що це таке? Якщо родина отримує субсидію і економно споживає послуги газу або електроопалення, залишаються на рахунках залишки субсидій. Ці залишки надавачі послуг повинні надати органам соціального захисту населення, повинні були до 1 червня. І відповідно до цих списків органи соціального захисту населення працюють з громадянами, тобто є оповіщення в тому, що люди повинні звернутися до органів соціального захисту населення для того, щоб написати заяву і отримати ці залишки в розмірі 100 мінімальних неоподаткованих? Ні. 150 кВт-годин це по електроенергії і 100 кубів газу. Буде повернено на їх особові рахунки така монетизація субсидій. На сьогоднішній день газо- і електропостачальні організації надали списки органам соціального захисту населення. В цих списках більше 27 тисяч сімей, які економно споживали і мають право на повернення залишків по субсидіях. На сьогоднішній день вже більше 4 тисяч осіб надали заяви до органів соціального захисту населення. По іншим ще робота триває. Це те, що до монетизації. Хочу звернутися до всіх, кому приходить таке повідомлення, що у них є залишки на рахунках, необхідно звернутися до 1 вересня. До 1 вересня необхідно надати заяву в органи соціального захисту населення для того, щоб кошти були повернуті на рахунки. Це що стосується субсидій. Взагалі інших змін цього року не було, але залишається те, що людина може отримувати субсидію, не будучи зареєстрованою, а коли заключає договір оренди, тобто це залишається. І теж залишено, якщо член сім'ї довго не проживає, то субсидія може бути призначена без врахування даного громадянина при призначенні субсидії. Ви сказали, що понад 158 тисяч так наших земляків користуються. Ця кількість може якось змінитися, враховуючи зміни в оформленні і в умовах? Чи приблизно так залишиться? Ну, в даному випадку вона змінитись не може, але отримувачів буде менше, тому що 158 тисяч осіб – це ті особові рахунки, які йдуть на перерахунок на неопалювальний період. І ви розумієте, якщо в неопалювальний період уходить такий, ну, скажімо, вагомий тариф, як теплопостачання, тому у багатьох сімей, можливо, буде субсидія в розмірі нуль. Тобто до жовтня місяця, до початку опалювального періоду, субсидія може не виплачуватись, але вона не закрита. Ще про субсидії, щоб я зрозумів, можливо, комусь буде цікаво з глядачів теж. Є ще, крім того, що ви вже згадали, що багатодітні сім'ї, ще повертаючись до них, ви вже сказали, що вони так само користуються субсидіями на оплату житлово-комунального господарства. А ще якісь субсидії, які стосуються саме сімей, багатодітних сімей, взагалі сімей, є?
Ні, є тільки два види субсидій. Це субсидія на житлово-комунальні послуги і субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. Субсидія на житлово-комунальні послуги – це безготівкова субсидія, яка призначається сім'ї, видається повідомлення, в якому прописується розмір субсидії і обов'язкова плата. Тобто це безготівкова. І субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу – це готівкова субсидія, яка раз в рік призначається і перераховується на або на особисті рахунки, або через поштове відділення. І також хочу нагадати, що якщо житлова субсидія, вона автоматично перераховується на наступний період, то субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу для її отримання в наступному році необхідно звернутись і написати заяву для того, щоб вона була призначена. Мабуть, я сам неправильно сформулював, мабуть, те, що я мав на увазі, це якісь виплати додаткові, те, що є субсидії, є виплати за іншими категоріями, те, що стосується сімей. Ну, в даному випадку є такі, є вже державні допомоги. Субсидії, то це два види субсидій. Державні допомоги – це допомоги, відповідно до закону, сім'ям з дітьми державні допомоги. Це і народження, і догляд до 3 років, і одинокі матері, і хто там при усиновленні. Також є допомога малозабезпеченим сім'ям. Якщо сім'я є малозабезпеченою, вона може отримувати державну допомогу як малозабезпечена сім'я, але це не відмінює ні пільги, ні субсидії. Тобто це паралельно сім'я може отримувати і державні допомоги, і пільги або субсидії. В такому, якщо в сім'ї є психічно хворі, теж є допомога держави на догляд за цими громадянами. Також органи соціального захисту населення виплачують такі допомоги особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Тобто ви знаєте, що якщо особа не набула страхового стажу для призначення пенсії, вона може звернутися до органів соціального захисту населення і отримати допомогу особі, яка не має права на пенсію або інваліда. Ну і ряд інших допомог і компенсацій, які виплачуються всім сім'ям, незалежно від того, багатодітна вона сім'я або небагатодітна. Якщо сім'я має на це право, вони призначаються відповідно до сукупного доходу сім'ї. Ці допомоги вона отримує. Ще один особливий напрямок у вашій діяльності – це підтримка матерів-героїнь. Скільки їх на Миколаївщині? До речі, мати героїня – це виняткова жінка, чоловіків нема в цьому статусі. Ну, в даному випадку це мати героїня, так. Так, тобто, так, жінка, народила, яка народила. Не виховує, так, а народила. Так. Скільки їх на Миколаївщині? На цей час 1358 жінок мають таке почесне звання, да, мати героїня. І це почесне звання, воно надає і право на пенсію за особливі заслуги, тобто це такий додатковий випадок. Да. Їх кількість якось пов'язана з кількістю багатодітних сімей? Ні. Ні. Ну і кого називають? Хто має право отримати це звання? Мати-героїня – це жінка, яка народила і виховала 5 і більше дітей до 8-річного віку. Угу. Але це не може бути жінка, яка народила тільки 5 і більше дітей. Враховуючи ще й вагомий внесок у виховання дітей в сім'ї. Тобто діти повинні отримати і моральні, і духовні якості. Тобто цей пакет документів розглядається адміністраціями місцевими, надається на розгляд в обласну адміністрацію і направляється вже на розгляд до Міністерства соціальної політики. Якісь виплати, пільги, на що мають право матері-героїні? Так, мати-героїня отримує, коли отримує статус матері-героїні, вона отримує
одноразову виплату. Це 10 мінімальних прожиткових мінімумів для особи, яка втратила працездатність на сьогоднішній день, це 16 тисяч. Це одноразова. І, як я казала, також це додаткова пенсія за особливі заслуги. Ну і чисто процедурно, куди звертатися, як цей процес відбувається? Це ваші колеги займаються оформленням? Звертатись треба до міських органів, тобто до міських адміністрацій районних, які цей пакет документів формують і надають до обласної державної адміністрації. Тобто безпосередньо через органи виконавчої влади? Так. Так. Добре, ще одне питання, якого ви торкнулися, і ну, частково торкнулися, коли згадали про найбільшу кількість дітей в родині щодо внутрішньопереміщених сімей, вимушених переселенців. Скільки сьогодні таких сімей? На сьогоднішній день в нашій області більше 8 тисяч осіб. Так, і більше 5 тисяч сімей. Якщо брати по дітям, то більше 2000 дітей в цих сім'ях. Це відповідно до бази реєстрації, бази даних по внутрішньопереміщеним особам. Це вже менше, ніж стільки, скільки було з 2014 року. А вони мігрують по інших областях, чи хтось повертався? Невідомо? Є люди повертаються, є переїжджають в інші області, а деякі особи придбають житло, якщо вже мають у власності житло на території, скажімо так, областей, які не відносяться до зони АТО, це сім'я вже втрачає статус сім'ї, яка є внутрішньо переміщеною. Якщо знову-таки торкнутися основної нашої сьогоднішньої теми, сімейної, з якими проблемами стикаються і, ну, і звертаються відповідно до вас саме ці сім'ї внутрішньопереміщені? Внутрішньопереміщені, з 2014 року проблема в чому, була… В чому основні потреби їх були? Так. Основні потреби були тільки житлові, тому що розмістити таку кількість в області, ну, це дуже важко. І всі сім'ї виявляють бажання бути поселеними в місті Миколаєві, тому що це і робота, це і школи, дитсадки. І основна маса внутрішньопереміщених сімей, вона проживає в місті Миколаєві. Це основна проблема, це саморозміщення. Саморозміщення. Проблем із місцями для навчання, із дотриманням якихось соціальних там умов. В нашій області вони не стояли і в 2014 році, тому що коли саме була хвиля внутрішньопереміщених сімей 2014-2015 роки, проблем таких взагалі не стояло в нашій області, тому що і органи охорони здоров'я, і органи освіти відпрацьовували. Всі діти були влаштовані і до дитячих садків, і до шкільних закладів, і також до вищих навчальних закладів. Сім'ї учасників АТО також окрема категорія. Яку допомогу надаєте їм? Чого вони потребують? Ну, в нашій області більше 9 тисяч вже сімей, це які внесені до реєстру відповідно до списків військкоматів. Органи соціального захисту населення і обласна державна адміністрація, обласна рада дуже піклуються цими сім'ями, взагалі сім'ями загиблих. Тому в області постійно стає на першому місці це питання житла. Реалізовується програма житла за обласні кошти. В цьому році з обласного бюджету виділено 10 мільйонів гривень для придбання житла сім'ям учасників бойових дій. В минулому році придбано 15 квартир для інвалідів третьої групи. І за рахунок державного бюджету, є така програма в державному бюджеті, надається на сьогоднішній день компенсація для придбання житла інвалідам першої, другої групи і сім'ям загиблих. Тобто з цими категоріями взагалі
проблем немає, тому що тільки один такий випадок, що людина повинна перебувати на обліку на забезпечення потребуючого житла. І компенсація виплачується для придбання житла. А питання виділення земельних ділянок учасникам АТО не проходить чи через вашу структуру? Проходить, так. Це і Держземкадастр займається цим питанням, і органи соціального захисту населення теж займаються цим питанням. На сьогоднішній день сім'ї загиблих взагалі всі отримали земельні ділянки. І в цьому році теж в обласному бюджеті виділені кошти для того, щоб кожна сім'я мала можливість оформити ці земельні ділянки. Тобто забезпечені кошти в обласному бюджеті для того, щоб сім'ї могли ще й оформити. Дуже коротенько. Останнє, нагадайте, будь ласка, куди звертатися нашим глядачам, якщо у них виникли запитання протягом передачі або взагалі до ваших колег? Ну, на сьогоднішній день звертатись необхідно в органи соціального захисту населення за місцем реєстрації або до Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Ми змінили адресу, вже ми знаходимося на Фалеївській, 14, і якщо телефон, то 37-11-00. 37-11-00, якщо у вас є запитання, в тому числі до нашої сьогоднішньої гості. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами, побачимось в ефірі.